Ми сьогодні знаходимося у підрозділі Нацгвардії України, бригаді Карадах. Це дуже важлива для нас бригада, вона нагадує нам постійно про Крим, про наші височенні гори. І сьогодні ми привезли до них генератори, пауербанки, FPV-дрони та ще декілька солодощів, щоб підсластити їх в будні. Дайте пусть он подъедет. Це дуже важлива допомога для наших побратимів, які ведуть безперервні бойові дії на Харківському і Покровському напрямках. Що дякуємо вам ще раз. Разом до перемоги. Слава Україні! Arkadaşlarımız sıra hazırlar. Birinci fırsat olanda onlar Kırım'a girecekler. Evet biz yalnız bu Karadağ'a değil hep çevremize göre çok böyle askeri birliklere yardım etmeye çalışıyoruz. Esas olarak generatörler, bilgisayarlar, işte yemekler böyle gibi şeyler getiriyoruz. Ben şimdi bayağı ihtiyar oldum, varıp savaşmaya çare yok, hiç olmadı böyle yardım olsun dedim.